На нашу думку, якби ми мало вділяємо часу питанню показати нашим пайовикам, людям, які живуть в селах, де ми працюємо, чим ми все-таки займаємося і що ми робимо. На сьогоднішній день хочу сказати, що ви знаходитеся село Добра, молочнотоварна ферма, яка будується по сучасних технологіях. Вона ще перебуває в 60% готовності, ще будуть добудовуватися корівники. Але те, що вже є на сьогодні, я думаю, вам буде цікаво побачити. Цей комплекс знаходиться зараз у стадії будівництва. Він передбачає розміщення на цій території, у цих потужностях, 4421 корову. Це дуже великий комплекс. Щоб ви розуміли, таких комплексів сьогодні на Україні є два. От ми підійшли до очереді введення в експлуатацію нашого доїльного залу. Це карусель на 80 голов. Це надсучасний, можна сказати, такий доїльний комплекс, який ми вже пропускаємо зараз в стадії налагодження. 14-15 березня ветерани, передовики галузі молочного скотарства Жашківщини та Маньківщини, пайовики потужного сільгоспідприємства підприємства Кишинці, що веде свою діяльність на землях вищезгаданих районів, побували на екскурсії у сучасному комплексі ВРХ, що належить товариству. Потужності молочного напрямку розташовані у селі Добра Маньківського району. За своїми масштабами і технологіями, це один із кращих в Україні комплекс ефективного молочного виробництва. Ми знаходимося на території Товкишинці, село Добра. Ми побудували карусель на 80 корів. Доїння 1200 корів проходить буквально 4 години. Ну, дальніше буде 2 години. Молоко ми доїмо на фуражну корову 29,7 літри молока. У минулому році ми надоїли 9620 літрів молока. Представляєте, 10 тонн на фуражну корову надоїли молока. На каруселі тут стоять комп'ютери. Рано ветеринарний лікар приходить, дивиться комп'ютер, видно, яку корову треба осіміняти, коли осіміняти, в який час. Рано також ми дивимося, корова, яка не їла, там показує корова, скільки з'їла корму, і в який час їла. Яка не їла корова, значить вона больна. Зразу приділяємо увагу. У нас є два лікаря, зараз взяли третього лікаря. Годівлю ми проводимо трьохразову. Є у нас кормороздатчик «Сітри», з який загружається на ньому програма. Скільки взяти силосу, скільки сінажу, скільки концентратів. Концентратів ми на дійну корову даємо приблизно 10-12 кг. У тому числі шроти, соєвий шрот, макуха соняснякова. Раціон дуже хороший. У доїльний зал у нас обладнаний комп'ютерами. Рано ветлікар прийшов, на комп'ютер подивився, він бачить, яка корова в охоті, в який час навіть її осімінити, розумієте чи ні? В який час осімінити. Також яка корова з'їла, скільки корму, яка корова не їла, яка хвора корова, якщо не їла, значить корова хвора. От. Скільки корова дала молока, яка жирність молока в цієї корови, який білок у цієї корови. Доїння трьохразове. Три доярки доє одну зміну, три другу і опять три одну, три другу. Трьохразова дойка. Корови утримаються, в нас построїли дві євроферми, утримуються у лежаках, і там ми підстеляємо переробкою гною. Коротше, гній переробляється, висушується на сепараторі, і опять ми ним підстеляємо. Ідея провести екскурсію комплексом, повідати своїм пайовикам, чим живе та як працює підприємство, зародилася давно, кажуть організатори зустрічі. А вже ряд березневих подій сприяв її подальшій реалізації. Стратегічним питанням товариства Кишинці є створення робочих місць у кожному населеному пункті. І в даний час в Добрі було побудовано вже 60% комплекса молочнотоварного, і в тому числі було побудовано доїльний зал «Карусель» на 80 місць.
При цьому якби сам запуск самої каруселі відбувся буквально перед самим святом 8 березня. І в нас виникла така експромтом ідея про те, що оскільки на фермі в ті часи працювало дуже багато жінок, зібрати колективи кожного села, показати, як зараз відбуваються процеси доїння, як зараз утримується велика рогата худоба. Ну і в тому числі привітати жінок із 8 березня. Трошки ми запізнилися, але я думаю, що все-таки для жінок це буде приємно, цікаво. І я надіюся, що ця інформація буде корисна, ну, для всіх жителів сіл, щоб вони знали, чим займається товариство Кищенці. Безприязний метод утримання, що максимально наближає тварин до природних умов. Застосування правильно збалансованих кормів, максимальна надійність всіх компонентів системи, контроль процесу доїння, автоматизація промивання та система охолодження і зберігання молока – це основні складові комплексної інноваційної технології утримання худоби, які забезпечують найвищу якість продукції та підвищення продуктивності стада. Це вже не ті молочнотоварні ферми, що були колись за часів колгоспів. Ми двох чоловіком 20 год проробили. Всього було. Далеко ходили, тоді машина возила. Ну, звісно, зараз легше, тоді нам тяжко було, бо вручну буває світу нема, вручну доїмо. Так все нормально. Надої менше були, як хто старався. Скільки ти надоїв? Ну, надоївали до 5 тисяч на корову, надоїво. Да, надоїво до 5 тисяч грамоти отримали. Нетелі не раз роздоювали. Да. Доробили до пенсії, слава Богу, да. Тепер усе. Тепер гонука тут мій робить. Тут краще, як колись ми доїли. А як ви у свій час працювали? Що входило у вашу роботу? Ну що, і їсти роздати, і того, і подоїти, і помити, і молоко поносити. Тоді таке було. А зараз, Боже, а зараз красота. Доїла 25 год. 12 год була коло свиней. 12 год була в клубі. Нащо того, що як колись було, то зовсім не те. Вже я побачила, то як вам сказати, ми все по-своєму вели, а це зараз по-своєму все ведуть. Є ностальгія, хотілося б вернутися в ті часи. Оце. Конечно, конечно, хотілося б, та нема куди йти, нема годів вже, все. Нема. А я люблю дуже це все. Дуже люблю скотину, дуже. І любила, і люблю. І дочь. Я, щоб молодше, я б ніколи вдома не сиділа. А що ж мені, 76 років. Людям, які пропрацювали в галузі молочного скотарства в часи, коли не було комп'ютерів та високих технологій, а вся важка робота виконувалася вручну, важко збагнути усі ті сучасні інновації. Ну, як оце було 20 градусів морозу, то вже вони тут. І 30 було байдуже, так. Да. Тут телиця і корова, і телятка. Ні, не, в нас є віддільно, так, звісно. Корови сухостійні, корови розділені, я ж вам казав, по лактаціях. І плюс сухостійні корови окремо, і плюс родівка окремо, корови теляться, розумієте ж? Це вони ті, що ви їсти, сюди виходять? Да. Перше враження, що залишають по собі відвідини молочно-товарного комплексу – це подив. І дивує ветеранів геть усе. Тож запитань виникало чимало. Скільки в середньому виходить доярка? 8 тисяч. Ота що? Чистими 8 тисяч. Чи вже все очистите? Так. Почули всі. Дівчини. А скільки в той час отримувала доярка? Боже мій. На ті гроші 800 гривнів, 170 гривнів, 230 гривнів, то це вже було багато. Так, 340, то це ж вона повинна виглядіти 10 телят в неї і 25 чи 27 виходів на той час, щоб було. Сьогодні працівникам галузі молочного скотарства куди легше, ніж тим, хто трудився в радянські часи. Різниця відчутна в усьому – від заробітної платні до обов'язків і умов праці. Як працювали? Підмивали, доїли, чіпляли, руками більшість. А це що? Це ж люди. А ще як б'ються та підчіплювати треба, щоб не допадали. Це дуже яке добро, Боже. Чищать, подмивати, їсти, роздати. А тоді сідати, руками ж доїли. Руками доїли, наприклад, чи 15, чи 20, і всі треба руками доїти. А що ж, молоко просидили, ну сидили, як сказати, на три. Марля була і товста така, і забула, як вже звали, бо вже пройшли года. Ну, бабу і так робила, що мусили робити, бо треба було грошей.
що зробиш. А тепер тільки подивися, і то красота. Я працювала за фермою 20 років, але такого не було. Ми тоді важко було. Все, і буряки, і жом, усе, все кошиком. До мене було на фермі, то було 300 корів, 300 всього корів. І доїло 20 доярок. Ми тоді доїли менше 3 тисячі на корову і 3 тисячі доїли. А то було 4 тисячі такий момент. А зараз все рівно такої не було красоти, як зараз. Хороше враження. Схоже, з ідеєю влаштувати екскурсію організатори не прогадали. Інформація, яку отримали того дня відвідувачі, виявилась досить насиченою та пізнавальною. А враження та емоції від побаченого переповнювали ледь не кожного. Велика різниця, це вже геть, що бистенько раз-два помили, підключили. І... Ну, а раніше скільки надоювали? Літів 10 було, 15, за рік не пам'ятаю вже. Що на 4-й рік вже немає фермів. Це ще дуже давно було. Я сама не доярка, але такі враження, що я вам не можу передати словам. Я наче попала в якусь сказку, я ще ніколи такого не бачила. Щоб це у нас в Україні, ми вже дожилися до такої, як вам сказати, благодаті, такої для людей розгруження ручної праці. Все ж тоді люди робили вручну, а сьогодні тільки ми наблюдаємо за таким здвигом, емоції мене перебивають, як то кажуть, зашкалюють мої емоції від побаченого. Дуже я рада, що приїхали наші люди із Жашківського району і побачили таке колись, порівняли колишню працю і сьогоднішню. Я думаю, що попитайте у наших доярок, у наших заслужених, як то кажуть, трудівниць, які своєю працею примножували наше багатство нашої України. А сьогодні ми гордимося ними і тільки хочемо побажати їм усім міцного здоров'я, достатку, злагоди і мирного неба над головою. По завершенню екскурсії на гостей, а більшість з них були представниці прекрасної статі, чекала святкова концертна програма з нагоди 8 березня, організована колективом Добрянського сільського будинку культури. Крім того, аби зустріч ще довго нагадувала про себе приємними спогадами, усім учасникам заходу було вручено запашені короваї та символічні подарунки, керамічні чашки з фотокомплексу та логотипом сільгоспідприємства. Культурні групи, цьому треба розібрати, громадяни люди.
Якось їхали я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сядеш. Тютя жовторота. Я до публіки питаю. Женщини і дами, хто найстарша і найдовша буде поміж вами? Всі мовчать, як беззазирні. Мов заклала вуха. Я й кивну, моїй бабусі, 19-та рука. А вона попала жирно і зігріти штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь, благородно чітко. Ви, по-моєму, найдовше, відсідайте, тітко. А вона стоїть, мов стеля, наче я от до неї. Не оцінює культури чемності моєї. Я до третьої заходжу, зічого закраю. Вам, мама, скільки років? Ступно питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго. У тебе об стінку ломом ступили малого. Я почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщина на місця не дала мені разу. І мене не стягне навіть на сільничий трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер. Особливо потішив запрошених жартівливий хореографічний номер від юних добрян. La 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 la
пройшла в невимушеній, досить теплій та дружній атмосфері, що сприяло і гарному настрою. Гості навіть не упустили нагоди самим стати активними учасниками концерту, поспівавши від душі щирої української пісні. На ветеранів тваринництва чекали частування різноманітними смаколиками і приємні задушевні посиденьки за чашечкою гарячого чаю. Окрім успішного ведення бізнесу, керівництво товариства «Кищенці» не забуває про своїх пайовиків, беручи активну участь у житті громад, де господарує підприємство. А тому й не дивно, що щирі слова вдячності звучали того дня не лише на адресу запрошених, а й самих організаторів зустрічі. Давайте всі гуртом подякуємо Івану Павловичу, Віталію Івановичу, Кейсу за такий сьогодні день, який нам зробив сьогодні, таке нам свято, такий нам відпочинок. Тож привітаємо їх і побажаємо їм також здоров'я за те, що вони нас люблять, поважають. У нас є і людина, яка удостоєна ордена трудової слави, це Василищенко Анна Яківна, вона також тут присутня. Це люди, які дійсно можна на них покластися в будь-яку минуту. Вони прийдуть на допомогу в горі, в радості, в усьому. Я хочу сказати про цих людей і назвати їхні імена. Це Анна Яківна Василищенко, це Анна Арсенівна Василищенко, це Дебедовська Олександра Іванівна, Лещенко Тетяна Степанівна, Острова Марія Антонівна, Просколодько Анна Антонівна, це Яцюк Ніна Петрівна, Миронюк Просина Степанівна, Гордова Катерина Георгіївна, яка працювала на цьому сесії, Гурська Гіта Олексійна, Каніка Ганна Васильівна, так. Хочеться побажати їм також міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Як ми в 60-х, 70-х, тут є мої колеги по возрасту, боролися за 200 пудів з гектара пшениці. В переводі на сьогоднішні цифри 30-29. А сьогодні пшениця 80-90-100. Цукрових буряків досягнути 500 центнерів з гектара. Це 50 кілограм сахару з гектара. Наш сусід, герой Радянського Союзу, герой соціалістичної праці двічі за досягнення таких показників. Сьогодні 900-800 – це вже не показники. Шановні мої, після сьогоднішньої екскурсії я не можу нагадати
нашого колгоспу імені Дзержинського, в якому було 630 корів, це було по 30 корів на 100 гектарів, де було 28 доярок, де дівчата за рік натоювали і 2,5, і 2,700, а тоді ми вийшли на високі познаки, проказні 3 тисячі надою на корову. Злаття вашу стару зубну і сверми мастили глиняні, стежки топтали болотями, їги. Все було тяжко, така погода, як оце була, і на дворі форма мріє уносити. На двор на все. Світла не було, фонарі були, при фонарах. Бухти гості на собі, як нам було тяжко. І спасибі все, і всі ми довольні, і радіємо. Але хочу сказати, так я сказала моя одна предшественниця, що як ми доїли і як ми доїли, але все одно ми добивалися успіхи. Як собі хочеться, ми не дамо себе робити. Хоча сидить ця сама Павліна, сидить ця Шамрайка, сидить той Кріков. Оце ці всі ходили там так по колоді, але ми все робили. І робили, і співали, і все робили, всяке було. І добре, що й було, бо вже так не було. І всім здоров'я, здоров'я. Та вершня, коли ми по цьому подивилися, то вершня робота. Не така, як колись ми робили. Ми все робили вручну. Зараз уся автоматика, дійсно. Хоч ми народилися, так, ну вже наше покоління, вже наших дітей покоління буде працювати далі. Ми сьогодні були на комплексі, який последнє слово те, а я помню, тваринством я займаюся із 7 років, коли босоногим хлопчиком після війни пас корову. Це була велика радість, що була корова. Кожен двір стремився мати її для того, щоб забезпечити себе і забезпечити родину, яка жила. Я пройшов чималий шлях. Після того, як в 58-му році пішов в армію, я відірвався від тинівської землі, бо я родився в Тинівці. І 17 років жив у городі. Все було. І тепла квартира, і тиха домівка, уютна ванна, яку можна було купати. І коли я згадував, що там, на рідній землі, продовжується життя в селі, а ще я взяв сільську дружину, котра всім серцем прикипіла до землі. І знов я вернувся в село. Спасибі, що нас пригласили сюди. Подивитися на таке чудо, як ми сьогодні побачили. О, скільки полегшення для молоді є. Не так, як ми робили. Так взагалі, як іти, рано встала, в 4 часа йти, снігу замело, нема куди йти. На силу я до того стала дітей вечір. І сам двері двері закрили. І я кожен день, 3 рази на день йде, і друга ще важу, і діти мали, і стройка. А треба йти так, ходили. Був важкий трюк, мені було 14 років, я йдемо вчора. Вже не йдів мене за хрема приймати, така робота. Ну, поробила я готувати, я. А тоді я пішла до їхньої, а 40 років робила. Мені дуже приємно, що сьогодні пішли і познайомилися кожен з тієї історії, за якою ми прожили. І мені дуже приємно і виступ дітей, які показали нашу історію, так можна грубо сказати, до 61-го року, через те, що тоді доїли чи робили душі. У 1961 році в Радянському Союзі з'явилися перші доїльні апарати. Ну і починаючи від цього до теперішнього часу, мені хочеться виразити своє таке,
здивування і гарні думки про те, що все-таки як не погано чи гарно, але все одно у нас все-таки ідеї проблеми. І мені хочеться подякувати керівництву підприємства «Добра» за те, що вони так зуміли показати нам і так гарно працюють. Привітати також Товкищенці, Кузьмика Корнелів, Іван Павлович, Володимир Юхимович за чуйність їхню доброту, так як вони відзиваються до павличан, дуже гарно, допомагають. Особливо, коли кому хтось заболів, хворий і нуждається у такій безстроковій допомозі. Спасибі велике, Хузінка Корнеліс, відгукнувся. І в нас спасли від чоловіка Шапаш Василь Петрович. Велика вдячність. З глибокою повагою вони відносяться до цього казання. І бажаємо ми всі павличани, не тільки він, добра, здоров'я, радості, натхнення, всього найкращого. І ми. Всі ми йшли по знаковому шляху. Рано встати, пізно лягти. Не бачили, коли наші діти вставали, коли вони йшли до школи, коли вони приходили з неї, коли знову лягали спати. Ми все були в роботі, все добивали з їх уст. Нас зібрали для того, щоб вшанувати нашу працю в селі. Дякуємо товариству кишкинців за те, що вони піклувалися про нас і запросили, і зробили прекрасне свято, свято вас вдалося. Хочу сказати про своє село. Говорила тут Надія Олександрівна, що в нас у селі були дві доярки, які були нагороджені найвищими державними нагородами, орденом Червоного трудового прапора Коріна Єлисавета Пилипіна і за дорожня Марія Григорівна орденом Леніна. Незважаючи на напружений графік роботи, все ж знайшов час зустрітися особисто з ветеранами галузі вуличного скотарства обох районів і сам керівник підприємства «Кищенці», його генеральний директор Корнеліус Хузінха. По завершенню навчання у Вагенінгенському університеті в Нідерландах, молодий кейс брав участь у міжнародних проєктах та програмах із вивчення українського досвіду на ринку. Так, власне, голландець і познайомився з Україною. І вже у 2002 році Корнеліус Хузінха очолив сільськогосподарське підприємство в селі Кищенці, що на Миківщині, де працює і донині. 12 років тому назад ми почали тут працювати, і там ферми були. І ми, ну, самі прості в той час було розвалити, продати на м'ясо і забути про цього. А ми цього не зробили. Ну, там, ми цього не зробили і почали там, як то кажуть, розвиватися, скажімо так. Спочатку я взяв із Голландії, ну, там одеденько, Володимир Сергійович, зоотехніка був, він до сих пор є. І я йому кажу, Сергійович, корова потрібно свіже повітря. А він не захотів там вибити вікно, не хотів відкривати дверей і так далі. Я взяв із Голландії 5 студентів. Я всім дав по кувалді великий такого. І вони вибули всі до дверей. І свіже повітря став там на фермі. Коровам весело було, хороше дихати свіжий воздух. Під кінець літа тоді осінню студенти їздили додому. А зима почалася. І всі труби водяної замерзли, всі поїлки замерзли. І Сергійович мені так давав. А тоді я розумів, чому це все було закрите. Але ціла зима люди там доярки і хлопці ходили відрами з водою поїти корів. Ну, слава Богу, це дуже добрий урок був. Ну, і ви бачили, що ми зробили. Зараз ми не боїмося цього мороза. Ми там все зробили так, щоб вода не замерзає, щоб корову постійно свіже воздух. В майбутнє у нас плани, щоб крок за кроком, щоб в кожному селі там поставити якийсь комплекс, ну ті, які місяці в вашому селі. Тому що це для фірми додатковий дохід, а це для людей робочі місця, стабільну заробітну плату, ну там
Якщо ви хочете, ви можете заходити до нас до Ярків. Але це більш, думаю, для ваших дітей, для ваших онуків. Але, на жаль, це не так дуже суто робиться. Але це наше, як то кажеться, довгострокове бачення, що крок за кроком в кожному селі обновляти ферми сучасні, як ми тут будемо. Дякую, що ви ще є. Бажаю вам смачний обід і гарного дня. Україна далеко не Нідерланди. Досить швидко, вже на практиці, очоливши товариство, зрозумів голландець. Взявши за відновлення і подальший розвиток молочнотоварного виробництва у селі Добра, іноземець неодноразово зіштовхувався з тими чи іншими труднощами. Не просто було і впроваджувати ті технології ефективного молочного виробництва, що застосовувалися у галузі тваринництва у підприємця на Батьківщині. Не підтримували одразу ідеї пана Корнеліуса і українські колеги по цеху. Ми люди, які працювали в ті часи, в радянські часи, для нас оця модернізація була дещо новою, тому що я з Кейсом дуже багато зразу не спорив. Ви пам'ятаєте, як ми втеплювали ферми до зими? Ви пам'ятаєте, як ми ці групи корів лілеяли, як дітей, тому що якщо вона там не розстелилася, чи якщо вона там ще якісь в неї проблеми, то ну, це була катастрофа. Я споминаю ті випадки, коли ми з Василем Ілічом, красоставши, коли бігли в Венедерів, і неделька не може розстелитися. Що ми там серед ночі, в 5-6 спасаємо її, теля спасли, неделька не спасли. Це для нас було, ну, втрата дуже велика. Сьогодні ми запросили з кожного населеного пункту, де ми отримуємо свої частки, працівників тваринницької галузі. Ви повинні зрозуміти, що вас є набагато більше, але наш зал не вміщав, тому ми змогли запросити, ну, можна сказати, що за порадою ваших старших, ну, частину наших пайщиків. Але ми пам'ятаємо всі, ми всім уклоняємося, ми всім хочемо сказати велике-велике спасибі, що ви були, що ви працювали, що ви віддали свою молодість, що ви віддали свою силу заради того, щоб сьогодні теж бачити і зберегти таке тваринництво, як ви бачите сьогодні в нас у Добрі. Поздно, ну ніколи не буває поздно. Я думаю, що так як говорив генеральний директор, що воно буде можливо і в кожному нашому селі. Я знайшов виступ свій за 1998 рік, в якому це перший рік, де я став головою колгоспу, в якому в аналізі було записано, що виробництво молока за 1998 рік становить 6483 центри. А напій на фуражну корову той становив близько 2200 літрів на фуражну корову. Шановні наші присутні, шановні наші пайщики, я теж хочу поздоровити всіх жінок із прийшедшим 8 березня, тому що сьогоднішній вогник ми приурочували і 8 березня. Те, що ми поздоровляли вас в газеті, по телебаченню, ми хотіли ще з вами і покушати чаю випити. Я зичу всім вам крепкого здоров'я, добробуту, злагоди, миру саме головне, щоб ви пам'ятали свої роки молоді, щоб ви завжди залишалися молодими, понаймні в душі, в ентузіазмі, щоб вас все ладилося в родинах і почаще з вами зустрічатися. Хорошого вам дня сьогодні. Дякую. З якими перешкодами не довелося зіштовхуватися підприємству, керівництво ніколи не відступало від поставлених цілей та впевнено реалізовувало намічені плани. Цікаво, що починалося усе з кількох старих, збудованих ще згідно радянських стандартів ферм та 200 голів верха. Сьогодні ж молочнотоварний комплекс у Добрій – гордість для всієї країни. За потужністю і технологіями, подібних в Україні лише два. Тут є багато людей, які добре пам'ятають, коли були часи, ми билися за те, щоб вийти хоча б на 3000 на кожну вражу корову. Все було, а як у кого вже були там 4 до 5, люди отримали героїв соціалістичної праці. Я думаю, ці часи ви добре пам'ятаєте. Але ви добре пам'ятаєте, коли ви на плечах таскали шлунки і силосу, і те, і що сказав Корнелій Струнка, коли треба було викачувати гні і ламали всі цепки, приходилося теж цим займатися. Тому я не буду входити в даність, давайте будемо дивитися вперед. Якщо повертатись назад, тоді ми не зможемо рухатися вперед. На сьогоднішній день цей комплекс практично третій в Україні.
це буде, якщо буде закінчений, це буде третій на всю Україну, розумієте? Це не просто комплекс, це ліган. А разом з ним тут будуть і робочі місця, тому що коли будівництво проходить, треба робочі руки. Коли буде закінчуватись, треба буде комусь його обслуговувати. Тому дай Бог, щоб все вийшло у компанії і в будущому ми вийшли на ці 4421 корову. Молочнотоварний напрямок привабив в свій час Корнеліуса Хозінку та його іноземних партнерів передусім непоганими доходами. Незважаючи на затратність, реалізація проєкту, побудова потужного сучасного комплексу ВРХ, переконані в товаристві, це перспективний і ефективний шлях. Тим паче, що саме за рахунок збільшення потужностей виробництва створюються нові робочі місця. А для керівництва сільгосппідприємства Кищенці питання соціального захисту своїх орендодавців завжди було і залишається в пріоритеті.